Наші вітання глядачам молодіжної студії. Актуальні проблеми молоді сьогодні обговоримо в ефірі телеканалу «Нова Волиня». Також будемо шукати шляхи їхніх вирішень. Ну і, як завжди, даємо відповіді на ті питання, які, можливо, уже давно вас турбують. Сьогодні радий представити у студії ведучу Інну Махевку. Та Влада Зінкевича. Сьогодні темою ефіру буде спорт у всіх його проявах, а також у будь-який період нашого життя. Ну і, до слова, охопимо тему, як займатися спортом правильно, не завдавши шкоди своєму ж здоров'ю. Панове, як завжди, у молодіжній студії ми обговоримо ці ж актуальні і важливі питання для молоді у колі наших гостей, яких ми просто зараз і представимо. Отож, вітайте у молодіжній студії. Влад Малов, учасник півмарафону «Лучицьк 2017». Привіт! Вітаємо, вітаємо. Також поруч організатор цього ж заходу, півмарафон «Лучицьк 2017» Ігор Спасовський. Доброго дня. Вітаємо вас. Звичайно, сьогодні, аби розібратися у цій темі, ми запросили і спортивного тренера Ірина Алендар разом із нами. Доброго дня, вітаємо вас. Доброго дня. Ну, а спорт у контексті медицини сьогодні нам допоможе розглянути наш експерт Віталій Нездименко, спортивний лікар. Правильно я вас представив, все ж таки, дійсно, є такий лікар, який конкретно займається спортом. Добрий день. Отож, основні тези, які ми сьогодні будемо обговорювати, це спорт у дитинстві, школі та дорослому віці, небезпека чи все ж таки необхідність 21 століття, також професійний спорт як випробування для кожного члена нашого суспільства. Ну і як це випробування пройти? Це все поговоримо за декілька хвилин, однак спершу послухаємо думку лучан. Завтра почну бігати. Знайома фраза, чи не так? Як не крути, але у більшості випадків це завтра зазвичай переноситься на невизначений термін. То чи є серед лучан ті, хто виконав свою обіцянку? Пропоную не баритись і негайно дізнатись. Чи займаєтесь ви спортом і взагалі як підтримуєте своє тіло у формі? Не займаюся спортом. Спортом займаюся, вдома спортзал маленький маю, з друзями там займаємося. Я не займаюся спортом. Зарядка вранці, правильно харчуюсь. Як вам дивитися, займатися спортом можна лише в спортзалі чи робити це іншими методами? Скрізь. Даже тут, даже на лесі Українки. Можна бігати туди і назад кожен ранок, коли людей немає. Аби бажання було. Я вважаю, що якщо людина хоче займатися спортом, їй навіть і спортзал не потрібно. Будь-де можна. Я у подвір'ї займаюся в себе. На турніках, на брусях. Я кажу, якщо немає часу на спортзал, тому що або навіть декого немає коштів на спортзал, то це спокійно. У нас зараз дуже багато майданчиків в школах, які можна просто вечором прийти, побігати, позайматися, наушники вуха, музику і позайматися собі спокійно. Знаєте, каже, тому хто хоче тисячі можливостей, а тому хто не хоче тисячу причин. Як змусити себе займатися спортом? Встати на ваги. Серйозно? Потрібно, щоб ще стимулювало, або ж собі в думку це вбити, що це потрібно робити для мене і так далі. Яких українських спортсменів ви знаєте і на кого, можливо, рівняєтесь? Я бокс люблю, тому, напевно, Костя Дзю. І, ну, Клички, понятно, їх всі знають. І от такого ти бажав. Багарівняюся. Давай на це, на Вірстюка. Ні, ну так, да, вона тільки з Вірстюком порівнює. Каже, такий гарний. А коли ми вдвох, каже, то як бубка. Ну, я, наприклад, ні на кого не рівняюся. Так просто підтримую себе в формі і все. Які види спорту, на вашу думку, найбільш розвинуті в Україні? Найбільш? О, я не знаю. В зв'язку з тим, що боксерів багато популярних в нас, я думаю, бокс досить популярний в нас і за кордоном. Це, напевно, футбол, бокс, гімнастика. Ну, мені так тяжко сказати, я не такий вже сильний спортсмен. Я думаю, що бокс, я би сказав, що бокс зараз, ну, усик наскільки Україну, де не тільки він, а багато українських боксерів підносять зараз нашу країну на міжнародному рівні. Футбол, ну, тако, 50 на 50, от, я би сказав, би, залежно від того, які показники показує наша збірна. А так, я думаю, що кожен від спорту потрібен. Що ж, це була думка пересічних наших співгромадян, співмешканців міста Луцька. Ну, а ось, оскільки ми так часто чули слово «біг», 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 пропоную відразу перейти до знайомства. У нас є бігун, який сьогодні, слава Богу, у нашій студії. Влад Малов, вітаємо ще раз тебе і хочемо почути твою стислу історію. Який вид спорту конкретно пропагуєш і як так сталося, що, я так розумію, ти вже професійний спортсмен? Я ще не професійний спортсмен. Я пропагую біг.
Для мене біг почався 2 роки назад. Мені пощасливилося відвідати Мюнхен, де я побачив, що люди бігають в день, ввечері, зранку на стадіонах, по місту, і мене це досить здивувало. Мене зацікавило, я вирішив займатися цим видом спорту. Насправді, з чого ти розпочинав? Також розпочинав із ранкової пробіжки, так, якихось звичайних фізичних вправ. Хто тобі допомагав у цьому? Ну, я починав з того, що я переборов себе, свою лінь. Я знайшов серед своїх друзів-однодумців, і ми разом починали спочатку з невеликих пробіжок, і далі збільшували навантаження. Які це були дистанції невеликі? Починали з кілометра, потім це були 5-10. Зараз є якісь твої особисті рекорди, які ти вже перед собою ставив ціль і ти її вже досягнув? Ну, участь в півмарафоні 21 кілометр – це вже для мене є великим успіхом. Дивися, до того, як ти почав займатися бігом, уже так серйозно, якимось видом спорту захоплювався? Ну, я біля 10 років займаюся футболом. Ага, ну, в принципі, тобто бігати тобі не було почати, ну, вже так важко? Ну, не було важко, я вже був підготовлений. Окей, сьогодні разом із нами також є і тренер. Пані Ірина, ви вже перетворили спорт не тільки у захоплення, але дійсно у свою професію. Коли спорт з'явився у вашому житті? В моєму житті спорт з'явився достатньо давно. Це було ще в період моїх студентських років. Все починалось дуже банально. Я, як і всі пересічні громадяни, дівчата, прийшла просто в спортзалу для підтримки своєї фізичної форми. Починалось все з загальної фізичної підготовки, звичайно, пробіжки, доріжки, гантельки, ну, і зв'язала з цим своє життя. А основну долю і вклад в моє спортивне подальшому життя – це, звичайно, я народила донечку. Звичайно, фігура була не зовсім така, як мені хотілося, і тому активно почала займатися, і вже з того часу не зраджую своєму захопленню, яке стало величезною частиною мого життя. Так, у мене в голові вже породилося питання до пана Віталія, але перед тим мушу ще раз повернутися до Влада. Наскільки інтенсивними були оці пробіжки в тебе? Ось ти розпочав, тому що ми сьогодні будемо розглядати і трішки твій організм, якщо ти не проти. Так, твої відчуття, як часто, наскільки інтенсивними були ці тренування? Ну, спочатку я починав одне тренування в тиждень. І в кінці це переросло в десь приблизно 4-5 тренувань. В тиждень? В тиждень, так. Відразу, пане Віталію, чи ось правильний такий підхід? Якщо так, то чим його краще доповнити? Якщо ні, то в чому проблема? Говорити про правильність підходу, можливо, спочатку треба було обстежити організм, а вже потім, в залежності від нагрузок, подивитись, правильні нагрузки чи неправильні, наскільки вони виснажують організм чи ні. Але все ж таки, якщо брати середньостатистичний здоровий молодий організм юнака? Ну, на жаль, хвороби настільки молодіють, що немає значення. Все одно він повинен був лікарський контроль пройти, я не знаю, чи проходили. Проходили. Чи обстежити, чи там добро дали. От, якщо там все нормально, є ж певні тести, по яких можна судити, правильні у вас нагрузки. І, вважаєш, є тренер, так? Да? Ви так нам не сказали, ви ж не самостійно тренуєте? Самостійно тренуюся. Ну, бажано якась хоча б консультація з тренерами для того, щоб вас інколи контролювали ваші показники фізіологічні. І якщо хоча б для цього серцево-судинна система, якщо там більш-менш нормально, то можете працювати, тренуватися. Сьогодні в нашій студії є тренер, і відразу хочемо запитати. У неї 4-5 тренувань на тиждень. Чи не забагато це? Чи встигає організм відпочивати від навантажень? На мою думку, навантаження мають бути... Тобто навантаження – це стрес певний для організму. В будь-якому випадку будь-яке навантаження – це стрес для організму. Якщо ви отримаєте стрес для організму, вам потрібно період відновлення. Тобто 3 рази в тиждень абсолютно достатньо для тренувань. Якщо брати біг, да, от молодий чоловік тренується по бігу, це залежить від того, наскільки він правильно подає тренування кожного дня. Залежить від цього. Але це дуже індивідуально. Я як тренер завжди своїм підопічним, які приходять в тренувальний зал, тобто 3 тренування в тиждень і відновлення через день, цього було достатньо для того, щоб організм підтримувати у правильній фізичній формі. Ну і ви контролюєте цей процес? Звичайно. А коли, от навіть, як ви кажете, тренування через день, і людина, спортсмен, не виходить з цього стану, а в нього залишається якась важкість, якась втома,
наприклад, чи печінку він відчуває, чи якась в ділянці серця некомфортний стан, чи якийсь упадок сил, головокружіння якесь. Тобто ці, якщо з'являються якісь симптоми, звичайно, це говорить, що дообстежити, можливо, змінити тренувальний режим і так далі. Прошу. Я хотіла би доповнити шановного лікаря. Я повністю згідна з цим, тому під час тренування людина, яка починає тренуватися, ні в якому разі не повинна відчувати будь-якого дискомфорту. Це має бути комфорт. Людина не має відчувати, що їй важко, що я зараз, грубо кажучи, вилізу. Це дуже розповсюджена помилка. Багатьох зустрічає таких і молодих людей, і людей вже достатньо зрілого віку, які роблять, от мені зараз буде важко, і це дуже класно, тому що я там чи схудну швидко, чи ще щось. Тренування має відбуватися тільки в комфорті. Для цього повинні тренера безпосередньо, які працюють або особисто з людиною, або наглядають за всіма, вони повинні відчувати і бачити комфорт. Людина має виходити з піднесенням, в комфорті, без ніяких лишніх відчуттів важкості чи головного болю, не дай Боже, головокружіння чи ще чогось. Тому так, має комфорт. Ми обов'язково ще повернемося до теми самопочуття, і в тому числі і після занять спортом, але потрібно продовжити наше знайомство. Ігор Спасовський, організатор півмарафону «Лучість-2017». Ігор, як так трапилося? Чи то любов така з дитинства до спорту? Як ви зараз взялися за такий проект і вже не перший рік його проводите? Я в минулому спортсмен, займався легкою атлетикою, майстер спорту зі спортивного орієнтування, суміжні там види спорту, скажімо, поєднані бігом. Відповідно, багато подорожую, так само займаюся туризмом, хожу в гори, їжджу по світу, так само бачу людей, які бігають, їздив на пробіги в Європу, бачу, як це відбувається там. Відповідно, це хотілося так само зробити в себе вдома. Угу. От ви вже не один рік організовуєте ось такі класні заходи, і з кожним роком учасників стає все більше, чи все ж таки лучани ще не розуміють важливості спорту в своєму житті? Ну, не те, щоб не один, їх було два роки це. І насправді організацією різних заходів ми займаємося вже давно, просто це було не пробіг, це були велозмагання, спортивне орієнтування. Останні два роки ми займаємося проведенням саме лучшого півмарафону. Спочатку, в перший рік проведення, було певне нерозуміння людей, типу, як це все відбувається, що робити, куди піти, як це можна взагалі пробігтися. Тобто, В цьому році люди вже побачили, зрозуміли, внаслідок того, якби минулого року. І все набагато, допустимо, якщо порівняти кількість учасників минулого року, їх було дорослих до 300 чоловік, то зараз вже вдвічі збільшилося, їх є 600 чоловік і 300 дітей, тобто вже майже до 1000 учасників на півмарафон у 2017 році. Їх стає все більше, і це дійсно приємно. Так, ось тепер у нас склалася вже загальна картина про наших гостей. Думаю, для наших глядачів можемо вже і переходити до обговорення. Але перед цим я хочу попросити вас усіх пригадати своє дитинство, шкільні роки, а саме уроки фізкультури. Якими вони були у вас і як вони відбувалися? Ось, Владе, хочу почути твою шкільну історію. Мої шкільні роки були не так давно, я їх добре пам'ятаю. Уроки з фізкультури залюбки відвідував. А що ви робили? Чим займалися? І ось так, дивлячись на своїх однокласників, як ви себе почували після занять? Ну, так як я займаюся спортом вже довгі роки, я відчував якесь задоволення від цих уроків. Аналізуючи зараз, я розумію, що це була така легка фізкультура для дітей, а ніяк не спорт, від якого можна було отримувати задоволення. Угу. А якщо говорити про структуру уроку, так, що ви загалом робили? Тому що іноді учні кажуть, що не просто грають в футбол, без розминки, навіть нічого там так не розминаючи. Ну так, як прийшли, так і побігли. Так, і побігли відразу. Звичайно, у нас були такі уроки, але більшість уроків це була розминка, ми розминалися, щоб правильно. Ну і потім ми йшли по плану уроку. Тобто ви бігали, здавали нормативи, так? Яка в нас була тема, ми бігали, грали в волейбол, баскетбол, футбол. Пане Ігоре, як було у вас? У мене були стандартні уроки фізкультури, була розминка, бігали, грали в футбол. Ну вам подобалося на уроках фізкультури чи ні?
Мені особисто подобалось, але я наскільки бачу, ну, типу, яка у нас тема зараз зачіпається, то вже з тих, я закінчив школу 15 років назад, половина мого класу на уроки не ходила. Тобто всіма можливими способами вони намагалися не ходити на фізкультуру. Наскільки я знаю, яка ситуація зараз в школі, то зараз взагалі вчителі не дають навантаження. Вони бояться давати це навантаження дітям, бо не дай Бог, що з дитиною станеться. І я рахую, це є велика проблема, оскільки дітей з самого раннього віку не дають їм навантаження, не залучають займатися. Дитина, яка не пристосована до заняття спортом, потім іде десь пробіжиться трошки, чи ще там отримає якесь навантаження, відповідно, стаються якісь травми. Пане Віталію, а що каже медицина про шкільний спорт? Саме в ідеалі, як має відбуватися урок, враховуючи особливості усіх учнів? Урок? Урок фізкультури, це ж якась шкільна розминка. Хочу ще сказати і за себе. Я теж любив спорт в плані футбол з самого дитинства, 6 років. Я вже честь вулиці захищав, на воротах стояв. От. Але любити фізкультуру я не любив. І тільки в 32 роки, коли я не просто став лікарем, а ще став лікарем по тибетській медицині, коли там без певних фізичних навантажень взагалі мова не йде про здоров'я. Тільки тоді я зрозумів, що я багато втратив, що ті роки, що я не займався. От після того, як це ви це зрозуміли, втрата. Ви почали займатися? Я не просто це зрозумів, я вже був ставав професіоналом. Я вже, у мене певні рухи, вони в мене як в системі цигун, вони йшли лікувально. Тобто це не просто, а кожен рух був лікувальний, оздоровчий, підготовчий і так далі. От. Так що я рад, що хоча б 32 роки це я зрозумів. І тому я всім раджу з самого дитинства полюбити фізкультуру. Відносно... Чи все ж таки фізкультура? Так, сьогодні діти не дуже іноді хочуть відвідувати уроки фізкультури, однак, коли немає, уявімо, так, немає цього предмету, все ж таки, які небезпеки перед дітьми можуть відкритися? Ну, тут можна довго цілі лекції говорити. В цілому без рухів життя неможливо. І тому, чим менше рухається дитина, тим більше буде в неї ускладнення. Взагалі рух – це життя, і певне навантаження повинна люба людина отримати в залежності від віку все життя. Угу. І тому, ну, відносно там, старшого віку ми можемо поговоримо. Тобто обов'язково. Чи це в вигляді фізкультури, чи це в вигляді певних, як колись були ранкові гімнастики, п'яти хвилинки. Угу. Хоча їх треба кілька таких п'яти хвилинок, будь ласка. Тобто варіанти різні, але рухова активність повинна бути. Тим більше знання ж в голову не підуть без гімнастики. Ось Ігор обмовився про те, що вчителі, на його думку, сьогодні бояться давати навантаження дітям. Ви кажете, що хвороби молодшають дуже і стають молодими. Які зараз основні проблеми у дітей молоді? Тут можна багато моментів говорити. З одного боку, вчителі бояться ризикувати. Це теж немаловажний фактор. Інша справа, я би радив якось, щоб медицина звернула увагу, більше було лікарів, які обстежували дітей там раз в рік. Всякі проби, там Руфіє, там і інші проби для дослідження серцево-судинної системи. От клас зайшов, його обстежили і щоб спокійно працювали. Так, навантажень не треба. Це раніше готували всіх, вибирали, давали нагрузку і дивилися, хто підходить до, щоб його вибрати в спортивні команди, хто ні. Зараз це не потрібно. Тому правильно ви кажете, що нормальний вчитель фізкультури, він буде дивитися, чи комфортно дитині, чи ні. Тобто це 100% гарантія, це як золоте правило, що комфортно, значить може працювати, а не комфортно, тоді або неправильна йде нагрузка, або треба дообстежити дитину і виявити, чи є там якісь проблеми, чи ні. Ми згадали про обстеження. Лікарі в певній мірі себе убезпечили, обстеживши дитину, однак на уроках фізкультури може трапитися будь-що. Насправді, пані Ірино, скажіть, як все ж таки має відбуватися урок фізкультури, так, або як відбуваються ваші тренування, аби не нашкодити дитині? Якщо ми зараз говоримо про школу, то досить часто я стикаюся з тим, що приводиться дитина відповідно з мамою або з татом, з бабусею, неважливо, з кимось із рідних приходить підліток до спортивної зали.
хочу сказати таке. Досить дуже багато дітей, ну, процентів, мабуть, з 90 цих дітей звільнять з фізкультури. Я взагалі не розумію, для чого це робити. Якщо ви проводите, звільняти від фізкультури і проводять дітей до спортивної зали. Всім пояснюю і зараз хочу наголосити, що для підлітків навіть у спортивній залі проводиться загальна фізична підготовка. Ніяких навантажень з гантелями, чи з штангами, чи будь-чим ми дітям не робимо і не маємо права цього робити, тому що йде рост і самої дитини. Тому фізкультура – це дуже важливо. Це мається на увазі загальна фізична підготовка на всі групи м'язів, які є. Тобто присідання, біг так само важливо, крос, прыжки в довжину, метання як розвиток, підтягування. Це все ми робимо в спортивній залі. І дуже хочеться, щоб і в школах так само проводили оці загальні розвиваючі вправи для дітей. Це є основна фізична підготовка для дітей шкільного віку. Після школи це вже рівень того, наскільки дитина бажає там накачати м'язи, чи буще, чи там бігати на довгі дистанції. Але в школі це має бути тільки загальна фізична підготовка для всіх обов'язкова. Звичайно, якщо є якісь протипоказання лікарські відносно там серцево-судинної системи, мається на увазі зменшити це фізичне навантаження, але загальні повинні бути обов'язково в школах. Тобто, якщо коротко, маємо таку ситуацію. Батьки забирають дітей з фізкультури зі школи, проводять до залу. Роблять це навмисно, я так розумію. Чомусь батькам здається, що фізкультура – це не те, що дітям потрібно. Я досить часто пояснюю, що в спортивній залі це не є біг там на вулиці, ви ж розумієте. Це приміщення, мало кисню, багато людей, які займаються. Діти дивляться тільки на тих дорослих чоловіків, які займаються з великими гантелями. Їм так, це дуже сильно подобається. От я буду ходити в спортивні зали. Звичайно, тренер не дає такого навантаження. І чому? Перше питання – чому? І знову ж таки розказую батькам, привожу батьків, тому що дітям, знаєте, слухають отак от дуже обмежено. Батькам пояснюю, що і в спортивній залі це буде загальна фізична підготовка. Якщо це мається на увазі, говоримо про підлітків. Ну, ми вже підійшли до тієї зупиночки, коли нам варто, мабуть, ще розмежовувати поняття вже спорт і фізкультура як така шкільна. Інно, тебе я бачу цікавість в очах, тому так, є цікавість в очах, тому що дуже часто ми чуємо фразу, що все ж таки фізкультура для здоров'я добра, вона нас розвиває, допомагає бути здоровими, а спорт навпаки завдає травми, ми себе трішечки починаємо руйнувати. Так, м'язи, потім це все згадуємо з дитинства і тому подібні. Історії дуже багато, так? Навіть спортсмени самі кажуть, що коли почали займатися серйозно спортом, здоров'я своє зіпсували. Чи так, так це насправді? Мається на увазі, який це саме спорт. Якщо ми маємо справу, скажімо... Ось, наприклад, футбол. Влад мав. В першу чергу це страждають сустави, мені здається. Як відчуваєш? Щось відчуваєш? У мене поки все добре. Поки що все добре. Я займаюся просто дуже не дуже високому професійному рівні, так що поки все добре. Угу. Так, також ми чули, що все ж таки і пан Ігор також любив зайняття фізкультурою і займався професійно спортом. Зараз ви вже відчуваєте, можливо, певні недоліки у своєму здоров'ї? Можливо, головокружіння, щось? Так, не будемо все ж таки робити акценти, почуємо вас. Я відчуваю, коли не перестаю займатися, тобто мені хочеться ще займатися просто. Угу. Тобто якби перестало, тобто, певний дискомфорт я відчуваю того, що я не займаюся. Я набираю якусь вагу, певно, якусь, ну, для когось це можливо буде 1-2 кілограми, це просто сказати, типу, це нічого, для мене це вже якась типу надлишкова вага, я її відчуваю, типу. Ну, ось так. Так. А якісь професійні травми, та в кожному спорті є якісь професійні травми. В футболі там якісь коліна, в бігу ще щось можливо буде, хто займається штангою, ще щось може бути. Але так само є і в токаря, і в слюсаря якісь свої професійні травми, і в журналіста можуть бути професійні травми. Тобто тут вже я би не назвав це проблемою, це більше треба вирішувати по місцю. Тобто кожен, хто чим займається, той має їх лікувати, але це не є проблема тим, що варто перестати займатися цим видом спорту. Тобто. Знаєте, слухаючи вашу відповідь, я особисто, суб'єктивно так простежив певну пристрасть навіть до спорту. І ви сказали, якщо перестану займатися, тоді буду погано себе почувати. Чи є залежність від спорту і взагалі що відбувається пану Віталію з організмом, коли він отримує ось такий стрес? Тому що, ну ось, мені здається, що від спорту отримуєш якесь щастя, якесь задоволення, і чи можна стати залежним від цього?
У даній ситуації, оскільки я як лікар ще не обстежував пана спортсмена, от, але в цілому, да, психологічна, звичайно, є залежність. Це з одного боку. З другого боку, це як стиль життя, як образ життя. Це нормально. Людина повинна свій вільний час використовувати максимально комфортно і правильно. Одні більше читають газети, журнали, книжки, інші займаються більше здоровчою процедурами. І тому, з одного боку, це правильно. Інше, що заняття не фізкультурою. Фізкультура корисна в цілому, а заняття спортом, вони все-таки виснажують і змінюють організм і на кращий бік. І тому при неправильному тренуванні і при неправильному оздоровленому лікуванні можуть йти зміни в суглобах, зв'язках, і ці зміни залишаються на все життя. І тоді теж може бути такий варіант, що людина поки не розтягнеться, поки не побігає, поки не розімнеться, вона себе некомфортно почуває. Ну і все одно ми приходимо до тієї ж самої фізкультури. Угу. Так, та все ж таки, коли ми починаємо займатися у спортивному залі, так, поки візьмемо, до прикладу, зал і перестаємо займатися, потім знову повертаємося до цих тренувань, так ми ще більше шкодимо своєму здоров'ю чи ні? Яка має бути відповідь, пані Ірина? Ви знаєте, моя відповідь так, як спортсмена і тренера. Фізичне навантаження має займати таку саму роль в житті людини, будь-якої людини, як вмитися, почистити зуби, помити голову і так далі. Це моя особиста думка. Я її, як ми не беремо зараз до уваги спортивні досягнення там спортсменів, як спортсменів будь-якого виду спорту. Я маю на увазі фізичне навантаження на тіло. Не можна ходити місяць в залу, вбивати себе навантаженням, і потім ой, все, я вже закінчив. Потім приходить півроку. Якщо беремо до уваги дівчат чи жінок, вони набирають вагу, тому що не вирівнюючи харчування, просто не займаючись фізичними вправами. Відповідно, мало рухаємося, мало тратимо енергії. І потім, ой, зробіть щось, бо я рішив знов. І знов ще 2 місяці, в нас є свої спортивні жарти на цю тему між нами, тренерами. Але в кожної людини спортивне навантаження, фізичне навантаження і навантаження на власне тіло має займати дуже таку саму роль. Це має бути просто як не обговорюючись. Пробіжечка, зарядка зранку, якщо це зал, будь ласка, зал, навантаження на все тіло. Хочете з гантельками там легенькими, будь ласка, працюйте з гантельками легенькими. Але це обов'язково має бути для кожної людини, для нормального самопочуття. Ігоре, Влада, під час вашої професійної спортивної діяльності чи траплялися такі ситуації, коли ви просто змушені були або навмисно брали якусь перерву і зупиняли тренування? Ну, на початку моїх тренувань час від часу мені було трохи зле. От. Тобто? Що означає зле, так? Ну, запаморочення в голові. Після цього я випивав трохи води, відходив і знову починав тренуватися. Угу. І все далі було нормально, так? Так, це було тимчасово на початку. То це найдовші перерви, так, піти попити води, що ти робив вже. Окей, Ігоре, ви призупиняли свою професійну діяльність спортивну? Ну, якщо сказати, там призупиняли на тиждень, коли там траплялася якась травма певна, ну то так. А так, щоб, ну, коли я перестав займатися спортом, так, ми пішла певна пауза від, скажімо так, між заняттями спортом і заняттям фізкультурою, грубо кажучи. Коли я займався спортом, тренувався там, грубо кажучи, 6 разів на тиждень, як мінімум, то й по 2 рази в день, то зараз я став тренуватися там по 3 рази в тиждень, а деколи по 2 рази в тиждень, тобто вже як виходить. Ну і ось цей момент повернення, наприклад, відчуваєте його трішки? Ну, момент повернення був такий, ну, відносно, як би скажімо, болісний, якщо так можна назвати. Типу, це було важко робити. Кожне тренування давалося через зуби, скажімо так, стиснувши зуби. Але ну, це тривало буквально там тижня 2. Спочатку не давав навантаження там великі. Потрошки втягнувся в форму. У мене відразу питання по праву руку від мене до наших гостей. Чи можна взагалі ось так чинити крізь зуби, як сказав Ігор? Давайте запитаємо спочатку пана Віталія, так, все ж таки лікар має свою точку зору. Ну, ви маєте на увазі відносно таких от навантажень. Ну, звичайно, заставляти себе це є неправильно, це
можливо, ми різні буваємо в різні періоди, і навантаження теж треба дозувати. І, можливо, там треба було чи паузу більшу зробити, це вже з тренером вияснять ці моменти правильного навантаження. От. І в такому плані. Тобто великі перепади, вони теж шкодять. І це по-перше. По-друге, воно поступово набирається сили, і м'язева, і маса, і тонус м'язів, і показники збільшуються поступово, а коли такий от рваний ритм, він не на користь. Тобто фактично кожен раз після паузи як перший. Да. І тому треба було в такій ситуації відпочити, відійти, зупинитися повністю якийсь період, а потім поступово починати давати навантаження і до певного ритму, там, чи режиму, чи показників. І далі повертатися, доводити, так? Далі ми говорили з вами про фізкультуру. Все ж таки ми дійшли висновку, що потрібно займатися усім фізичними навантаженнями, однак підходити до цього із головою. Мені насправді цікаво, пані Ірино, зі скількох років можна привчати дитину до спорту, щоб не зашкодити її здоров'ю? Тому що деякі вже в 3-4 роки віддають на якісь карате, бійки різні. Чи є якась середина? Мені здається, всі спортивні організації пишуть вік від 7 років. Це є правильно. 7, 10, 12 років, будь ласка, привчайте поступово, наголошую, поступово до фізичного навантаження дітей. На жаль, зараз така тенденція, як тренер це знаю, діти більшість часу проводять за комп'ютерами. Дуже проти цього. Побільше активності разом з батьками хотілося б. Не потрібно там здавати до якоїсь школи, де дитина потрапляє відразу в стрес. Тому хтось робить краще, хтось робить гірше. Мені здається, в першу чергу 90% всього фізичного навантаження дитини повинні дати батьки. Тобто фізичні вправи з батьками, прогулянки, так само, якщо це зима, це мається на увазі лижі, коньки, ролики, це теж є фізична активність. І якщо це йде з сім'ї, то в подальшому, будь ласка, будь-яка спортивна секція, це тільки за щастя буде для дитини, для любої дитини. Так, далі вже. У нас з'являється вже третій суб'єкт нашого обговорення. Перший – це була освіта в школі, медицина. Зараз з'являється ще й родина, яка також має вплив. Звичайно. Я пропоную так, якщо ми говоримо вже про фізкультуру і про підлітки, давайте подивимось, як сьогодні відбувається звичайний урок фізкультури у Луцькій школі. Всі займаються зараз на фізкультурі активно. В тебе якась спеціальна група, так? Розкажи про неї. Звичайно, я займаюся, як всі інші діти, тільки я не здаю нормативів. У мене з зором зір поганий. Спорт – це здоров'я. Спорт дуже допомагає. Бігаємо, розминаємося, граємо ігри, футбол, м'яч. Ми після вправ граємо в гру квадрат. Це улюблено, що це? Там треба кидати всередину поля м'яч і вибивати так. Почасно. Так. Взагалі планується ще четверта година вводитися, просто із-за браку матеріальної бази і із-за того, що не виходить просто навіть в розкладі, щоб скласти його, то четверта година поки що не вводиться. Але це, я думаю, на перспективу на майбутнє буде обов'язково, а без уроків фізкультури це неможливо. Діти чекають урок фізкультури набагато більше, ніж математику, історію і інші предмети. Нам дається зараз на вибір теми. Тобто, знову виходячи з матеріальної бази, значить, якщо в нас є місце для проведення футболу, значить ми проводимо футбол, легка атлетика, волейбол, ось, і гімнастику пару годин. Так як в нас на гімнастику нема таких зараз змоги, вірніше, проводити, то ми просто силову таку підготовку дітям даємо. А що діти люблять? Діти люблять гратися. Їм нудно ці однотонні, монотонні вправи. Ось вони це виконують, бо це обов'язковим є вимогою до уроку. Правильно? Це діти мають розім'яти м'язи, підготуватися до основної частини. Але вони це дуже неохоче роблять. Але ми їм розповідаємо, що це потрібно, що це дуже важливо.
ми виконуємо, а потім основна частина, значить, вивчаємо і даємо дітям, щоб вони награлися. По 6-7 років, навіть по 6 зараз дуже мало, 7 років, а то й 8. Так? Комп'ютери сидять вже додому, приходять, на маршрутці додому їздять. Зараз такого, як пройтися пішки, то дуже рідко зустрінеш когось. Да? І оце єдиний, напевно, єдиний урок, який дітям дає можливість хоч трошечки порухатися. Розумієте, вони з віком, вже коли вони в старшому віці, там 9, 10, 11 клас, вони розуміють, що це здоров'я. А малим ще треба постійно, і не тільки дітям, ще й батькам треба розповідати, що фізкультура – це дуже важливо. Тому що є такі навіть випадки, знаєте, ну як, здав залік чи що там на погану оцінку. І мама розказує, це не важливо, фізкультура – це таке. Розумієте, мама сама свою дитину вже в такому віці вже вбиває. Як це не важливо? Це здоров'я дитини не важливо, правильно? Ось. Навпаки, треба казати, що ти повинен на 100% працювати на уроці фізкультури. Ось. Так що я рахую, що діти, ну, діти люблять фізкультуру. Фізичні навантаження і спорт, розумієте як? Це взаємозв'язано. Звідки береться спорт? Тренери, звісно, приходять до нас на уроки фізкультури, дивляться на дітей, відбирають, так? Потім батьки хочуть, щоб їхні діти також займалися, щоб не тільки вони, ну, були фізично здорові, щоб вони були ще десь зайняті. Ось. І робити таку межу між фізкультурою і спортом не можна. Фізкультура сама по собі прекрасна, і заняття спортом так само прекрасно. Розумієте як? Де вже, ну, на фізкультурі як? Ми даємо елементи, так? Ознайомлюємо елементами якихось вчимо, а вже в спорті вони займаються досконало, вони вже до якихось вершин себе підводять. І робити таку межу між фізкультурою і спортом не можна. І фізкультура добре, і спорт добре. Але саме основне, і це дуже важливо, щоб і батьки знали, і діти, що потрібно такий, знаєте, достоменний, хороший притиметичний огляд. Розумієте як? Тому що якщо дитина хвора, вона, значить, має тільки по рекомендації лікаря займатися якимсь видом спорту. Може йому потрібно плавання, може йому треба якісь біга, може потрібно йому такі рухливі якісь види спорту. Розумієте як? І це треба виважено до того відноситися. Тому що, дивіться, діти нас зараз доволі такі хворі. Проба Руф'є, оце ввели лікарі себе, якби, ну, відмежували від відповідальності і виклали їх на нас. Розумієте як? І ми повинні, діти хочуть займатися, в нього стоїть зараховано, спецгрупа. Хороші батьки, вони потім проходять такий досконалий медогляд. І нема ніяких відхилень, нічого, розумієте як? Значить, оце медобстеження повинно бути більш на високому рівні. Лікарі повинні до тонкості, до самих, як то кажуть, ну, дрібниць пройти отеме дитині обстеження. Якщо дитина здорова, якщо вона себе гарно почуває, чому їй не займатися спортом? Хай займається собі на здоров'я. Шановні гості, шановні глядачі, ось ми подивилися сюжет про те, як відбувається урок фізкультури у, скажімо так, середньостатистичній справді школі міста. Можливо, у вас виникли якісь питання до того, що відбувалося в кадрі, можливо, навпаки, здивування. Які у вас зараз емоції, враження від того? У мене емоції, що це показав нам ідеальний урок фізкультури. В більшості шкіл, я впевнена в цьому, такі уроки фізкультури не відбуваються, на жаль. А ось що там було ідеального? Ідеально, наскільки я побачила, це був і біг, і ігрова зона, діти підтягувалися прекрасно, діти ходили на присядки, грали в м'яча, вони отримують від цього задоволення. Я надіюсь, що це не постановка, я впевнена, що це не постановка, дітям можна вірити. Вони не думають, що вони там грали, коли грали в м'яча, що їм було некомфортно. Тобто вони отримують задоволення, але в більшості шкіл, на жаль, не знаю, від чого це залежить, і не буду зараз на цьому заглиблюватись. Таких уроків фізкультури, на жаль, немає. Вони просто бігають або прогулюють уроки. На жаль.
Так, я від себе додам, що це дійсно не є постановкою, але у нас насправді є інформація, яка трішки суперечить тому, що ми почули. А саме про статистику і вподобання школярів, наскільки вони люблять фізкультуру, у нас є трошки інша інформація. Так, ось, наприклад, сайт SNGA подає таку інформацію, що чверть школярів по всій Україні мріє, аби фізкультуру скасували назавжди. Так порахували науковці і говорять, чим старші школярі, тим менше вони визначають фізкультуру предмет. Так, що ми і почули від Ігора, чим старші класи були, тим уже менша активність учнів на цих уроках у них, в принципі, і не з'являлася. Ну, все ж таки, по обличчю дітей ми зрозуміли, що їм подобається урок фізкультури, тільки мені цікаво, чи все ж таки були всі норми, пане лікарю, дотримані, чи вони побачили ніяких порушень, можливо, десь вчитель не догледів, щось не побачив, тому що це дуже важливо. Я так не передивлявся, наскільки це з точки зору медицини. Ну, оскільки всі усміхалися, всі задоволені. Так, але ми почули одну фразу, що зараз лікарі трішки себе убезпечили, так, перевіряючи діток, однак дають спецгрупу майже усім. Чи так є насправді? І все ж таки спецгрупа, що вона дозволяє дитині під час уроку фізкультури? Чи просто відсиджуватися? Чи все ж таки займатися спортом, тільки трішечки в менших опцій? Звичайно, відсиджуватися не можна. Треба дозовані нагрузки, заняття певні проводити обов'язково. Тобто хлопчина правильно робить, що займається з усіма, але не здає нормативи, наприклад. Безумовно, це дуже правильно. Та в кінці кінців краще просто хай ходять по полю чи по стадіону, там 3-5 кілометрів пройде, це вже буде мінімальна нагрузка. Обов'язково, рух, без рухів все неможливо. Так, а що стосується огляду діток у лікарів? Ну, до лікарів завжди можна знайти претензії до огляду. Можливо, треба частіше робити, можливо, якщо скаржаться діти, то повторно, там, індивідуально, такі от варіанти. А як ось для батьків і для лікарів така порада, ось як розпізнати симуляцію дитячу? Коли він просто не хоче ходити на фізкультуру, йому все болить. І каже, йому некомфортно, і так щоразу. Знову вертаюсь до того, що я сказав, тоді хай йде в спецгрупу, а там хай не дають великих поблажок. І він рано чи пізно зрозуміє, що краще бути як всі, ніж, можливо, хтось буде насміхатися, що спецгрупа. Але все одно, як він буде там займатися, він ще подумає, чи йому симулювати, чи ні. Добренько, дякую. Ще ж будемо приходити і до наших, так? Бо на любу скаргу можна дуже довго обстежувати. От і не завжди. Це по-перше. По-друге, багато хвороб у дітей, коли вона раз в тиждень якось там голова, чи спинка, чи ніжка заболить. І для дитини це багато. Тобто раз в тиждень скарга на якийсь там біль, це вже забагато. І тому в таких випадках краще себе перестрахувати, дообстежити. Так, Інна хоче вже рухатися далі, але трішки одну зупиночку ми зробимо. Я просто почув фразу, таку, що приходять. Пані Лариса Заремба, викладач фізкультури, сказала, що тренери приходять і відбирають дітей. Ось, пані Ірино, ось ви є в цьому колі тренерському. Ця фраза у вас викликає питання? Що це за тренери, на вашу думку, які відбирають? Чесно кажучи, викликало здивування. Якщо мається на увазі якась спортивна секція, мені здається, що зараз їх стільки, що це в першу чергу батьки повинні роздивлятися, наскільки активна дитина. Якщо активна дитина і каже, я люблю футбол, звичайно, це йде з подачі, якщо мається на увазі шкільний вік, це з подачі тільки батьків. Мені здається дивним, коли тренери і викладачі будь-яких секціях ходять по школах. Мені здається, в першу чергу це батьки. А школа, як школа, це мається на увазі реклама, що проводиться заняття. Вони не можуть відбирати дітей. Ну, це ж не товар, вибачте. Якщо дитина хоче, в першу чергу треба орієнтуватися на бажання дитини, а не на батьків. Так, а що стосується самого бажання? Все ж таки, коли говорити про бажання школярів займатися фізкультурою, так, то це все ж таки, коли вона не хоче цього робити, проблема сім'ї, все ж таки, освіти чи медицини? Чи дитини? Так, чи дитини? В першу чергу, мені здається, як мамі, що це в першу чергу залежить від сім'ї. Спочатку. І від рівню того, наскільки проводиться фізкультура в школі, наскільки це заняття активне, цікаве відносно того, як проводить його вчитель. Але в першу чергу це йдуть батьки. Не можна казати, що іди, займайся, бо потім ти будеш такий-то, такий-то, такий-то. Дайте дитині зрозуміти, що це класно. Зробіть так, щоб він орієнтувався на вас в першу чергу. Ти дивиться на батьків. Якщо тато з мамою сидять отак от на дивані і проводять час достатньо статично, тому
що хочете від дитини. Угу. Влад, мені цікаво, чи все ж таки був на тебе якийсь певний такий вплив, коли батьки тобі або казали займатися спортом, чи все ж таки це лише твій вибір? Ну, це мій вибір, ініціатива йшла суто від мене. І якби вони мене заставляли, вони б ніяк би мене не переконали. І я просто побачив, що це весело, це мені цікаво, і я займався суто для себе. Отримав задоволення від цього. Ну, тобто якогось імперативу зверху не було? Йди, займайся, суто йди, бігай. Моє бажання. Ігоре, яку роль батьки, родина відіграли у вашому спортивному житті? Спочатку вернусь до, я думаю, там вчитель неправильне слово вжив, що відбирають дітей. Я думаю, наскільки тренера підходять, приходять і пропонують займатися в секції. А діти вже самі вирішують, чи йти їм, чи не йти записуватися в цю секцію. А ви особисто знайомі з такою практикою? Так, особисто знайомі. Ми багато знайомих тренерів, які якби набирають свої групи, приходячи в класи і пропонуючи займатися в певних секціях. Але це йде тільки пропозиція. Тобто це не є діти, якийсь кастинг, якийсь там навантаження? Діти вже самі вирішують, чи піти, чи не піти. Зазвичай після того приходять пів класу, потім там відсіюється половина, потім ще половина, від того залишається один-два, які займаються певним видом спорту. Угу. Так, а з приводу сім'ї, яку роль відіграли у вашому професійному спортивному житті? Якби, наскільки я пам'ятаю, мене особисто не змушували там займатися чи фізкультурою, чи в якійсь певній секції. Мені самому було це цікаво. Тобто сім'ї, батькам навіть не доводилося якось стимулювати мене займатися. А, допустимо, от в мене є маленька дитина, я їй 3 роки. Говорить, там, ну, займатися фізкультурою з 7 років, так. Але фізкультурою може займатися і вдома. Тобто не обов'язково це секція, і батьки – це не заняття фізкультури. Якщо це секція, це вже фізкультура, а вдома, якщо займаємося, це ще не фізкультура. Так, пані Ірино. Тобто ми займаємося з нею фізкультурою вдома. Я її, ну, якби стимулюю, показую приклад, сам там якусь там розминочку роблю, вона робить, вона там, в мене є стінка шведська, я підтягнусь, вона, їй самі подобається, вона сама хоче підтягнутися. Я вже думав, зараз скажете, теж підтягується дитина 3 роки. Не скажу, що одного разу я так відволікся, вона вилізла на шведську стінку і, ну, типу, зависла, повісилась на турнік. Типу. Я був дуже здивований, я не думав, що я завжди її підтримував, якби. А тут вона сама. Молодець, добре, що любить спорт. Аніра. Хотіла доповнити, я абсолютно згідна відносно того, що це має бути приклад, але позитивний, ну, це не мається на увазі нав'язання чи заставляння дитини. Тобто дитина має відчувати комфорт і бажання. І, звичайно, я не мала на увазі зразу секція як секція. Тобто, якщо і вдома зарядка, присідання, чи будь-які рухи, чи побігати, чи навіть в тому самому парку, чи прокататись на роликах, тобто і дитині це весело, то це вже є спорт. І це мається на увазі секція як секція з 7 років. Тобто, в комфорті. Так, але ми завжди згадуємо і тих діток, зокрема у багатьох передачах, які перемагають у різних чемпіонатах, у різних спортивних змаганнях. Вони ще зовсім юні, однак на них вже трішечки більше, так, дають їм більше навантаження. Все ж таки, чи варто так робити і чи можна дитині все ж таки давати більше навантаження відносно її віку? Я як тренер проти цього. Але якщо, знову ж таки, дитині це подобається, дитина бачить, чи дитині каже, що від цього це твоє майбутнє, і вона отримує цього колосальне задоволення від того, що вона перемагає, і це ще мається на увазі, наскільки вона може це робити. Якщо вона може це робити, то добре. Нехай займається. Але відносно власної віку збільшення навантаження, я проти цього. Що кажуть лікарі? Це ж таке професійні спортсмени. Як їм все ж таки убезпечити своє здоров'я, тим паче, коли це підлітки, коли це діти? Я хочу сказати з точки зору не стільки, хоча частково і традиційної медицини, скільки з точки зору реабілітації, відновлення спортсменів, тобто з точки зору тибетської медицини. В цілому організм більш-менш дозріває до 12 років, тому раніше всі ці перегрузки дуже будуть сказуватися в майбутньому. Тому і врахувати, що у нас немає нормальної реабілітації медичної, повноцінної. І тому часто в юному віці, там 10, 12, 14 років, отримують серйозні травми, які поступово накопичуються. На жаль, лікарі їх не бачать. Ніхто ними не займається, поки, якщо він попадає в якусь команду там років 17-18, там вже можуть і побачити, але вже далеко не завжди можна щось змінити. І не всі це можуть побачити. І тому враховуючи цей недолік,
якщо немає правильної реабілітації, тому, звичайно, треба було б пізніше починати тренуватися і обережно, щоб досвідчені тренери були, щоб ці от перегрузки були мінімальні. Тобто професійний спорт без реабілітації і допомоги лікарів існувати? Не може. Це, да, він не може існувати. І тому, для прикладу, от, взяти футболістів України і футболістів Європи. У нас 32-30 роки, вони вже не можуть показати результатів. А там ще 40 років платять великі гроші і в Китаї, коли забирають, і в інші міста. Тобто там ще до 40, а то їх буває до 42 років, показують хороші результати. До речі, Влада, чому ти покинув футбол? Чи ти не покинув? Ще? Я не покинув футбол. А коли почав займатися? Я почав займатися 8 років і далі продовжую. Але це все ж таки на такому любительському рівні, коли це приносить тобі задоволення. Так, все ж таки... це суто задоволення. Це не спорт. Це займаюся суто для себе, по вихідним з друзями, граємо на різних змаганнях. Тобто в такому випадку ми своєму здоров'ю не шкодимо. Однак, коли ви уявимо ситуацію, нам 8 років, це маленький хлопчик, однак батьки хочуть з нього зробити великого Рональдо, який виріс у Луцьку. Що таким батькам ви порадите? Ну, хочу пожартувати, коли я був лікарем футбольного клубу «Волинь», мій син, їхавши в автобусі з спортсменами, каже: «Тато, я теж хочу стати футболістом». Кажу: «Та ти що, сину, ні, я не хочу». А будь-то так задумався, ну, якщо друг дитина захоче, не можу їй сказати ні. Кажу: «Ну хіба що на крайній випадок, щоб тебе тато був лікарем, на крайній випадок». Тобто, якщо йде нормальна, правильна реабілітація, то можна досягнути хороших результатів і без шкоди для здоров'я. От що можна сказати. А так, звичайно, спорт – це великі перегрузки. І той, хто хоче досягнути чогось в житті, в спорті, він повинен знати, що досягаючи великих результатів, ми все-таки частково, а може і більше, жертвуємо своїм здоров'ям. А знаєте, ось на цій такій гумористичній життєвій історії я пропоную підсумувати вже усе те, що ми сьогодні з вами обговорили. Кажуть у народі в Україні, що спорт – це здоров'я. Ми почули різні факти, різні твердження про те, що не завжди спорт – це добре для нашого організму. Хочу почути від кожного з вас ось цей золотий рецепт. Яким же ж має бути хороший спорт, аби приносити нам задоволення і користь? Влада. Я хотів би сказати, щоб більше людей займалися спортом і головне отримало від цього задоволення. Перед тим, як починати займатися ним, потрібно пройти обстеження, розуміти свій стан здоров'я і рухатись до своїх цілей. Дякую. Ігоре? Як сказав Влад, головне – це отримувати задоволення. Думаю, тут більше нема що додати, оскільки якщо займатися, перше, треба розділити професійний спорт і любительський спорт. Якщо всі ці хвороби, це більш відноситься до професійного спорту, коли ми беремо любительський спорт, від якого ми отримуємо задоволення, то тут, я не знаю. Головне просто отримувати задоволення. Так, не тільки отримувати задоволення, це дає і наснаги жити, працювати, і отримати так само отримати від цього всього іншого задоволення від життя. Пане Віталій, що стосується медицини, так що ви скажете? Аби ми все ж таки були здорові. Ну, відносно спорту, я вже свою думку сказав, що з одного боку я проти, з другого боку, у нас життя таке, що все одно він буде розвиватися. І єдине порадити, щоб вони природні засоби використовували для досягнення мети, для збільшення м'язової маси. З одного боку, з другого боку, сказати, що є певний відсоток людей, яких є проблеми з здоров'ям, там проблеми з хребтом, з суглобами. І часом буває, вони йдуть в фітнес, займаються фітнесом для того, щоб накачати м'яси і перестало боліти. На жаль, це якщо і буває, то на короткий період, недовго, а потім організм все одно він скаже, і будуть проблеми. Пані Ірина? Зі всіма хочу погодитися. І основне хочу всім сказати: займайтесь і отримуйте від цього максимум позитиву. Це основа. Ви отримуєте позитив, відповідно, вам це подобається, і ваше тіло вам відповідає таким самим позитивом. Тому
та здоровий спосіб життя. Знаєте, не дивлячись на те, так, Віталій, прошу. Я ще хотів сказати, що спорт це кожен вибирає, що він хоче, але я б радив би всім займатися йогою обов'язково. По законах Тібета треба зранку з ним підготувати себе до робочого дня, навіть той, хто фізично працює, а ввечері знімати в тому дня з йогівським правом. Ну і займайтеся плаванням в басейні. Це та буде мінімальна нагрузка, яка дозволить себе комфортно почувати. Знаєте, не дивлячись на те, що сьогодні тут лунало чимало протиріч, дуже тішить те, що сьогодні ми дійшли згоди і дійсно знайшли цей золотий рецепт. Угу. Так, ну що ж, друзі, не перевіряйте можливості свого організму без попередньої підготовки, і тоді спорт точно принесе вам користь для вашого здоров'я, а головне, дійсно, задоволення. Що ж, ми дякуємо нашим гостям. Спасибі вам, що знайшли час, завітали, аби поінформувати наших глядачів. Молодіжна студія добігає свого логічного завершення. Цей випуск з вами провели Інна Мархевка. Влад Зінкевич, хай щастить. Бережіть себе.